Двоє спортсменів з Чернігівщини – Денис Доценко та Андрій Картавенко – стали чемпіонами України на всеукраїнській першості з бойових єдиноборств «Комбат, самозахист і СО». Змагання проходили у Броварах і зібрали більше 400 учасників. Загалом команда Чернігівської області здобула 4 золоті нагороди серед дорослих, повідомляє Чернігівська обласна федерація кікбоксингу «ВАКО» на своїй сторінці у Фейсбук.